Хідниками цієї вулиці більше 100 років тому назад ходив наш геніальний земляк, уродженець Житомира, людина, яку знає увесь світ, точніше знав, Святослав Теофілович Ріхтер. І коли Святослав Ріхтер помер у 1998 році, інтелігенція Житомира порушила питання про те, що варто було б одну з великих вулиць Житомира назвати іменем видатного земляка. Адже в нас є вулиця Корольова, Домбровського, Короленка і ніяких проблем. Але сталося так, що питання це замерзло на багато років з різних причин. Пропонувалося до перейменування вулиці 1 травня, на якій ми знаходимося. Тому що саме тут минуло дитинство Святослава Ріхтера, тут жила його бабуся, от буквально за камерою з того боку. 21-ша школа, а перед 21-ю школою стояв невеличкий будиночок, де жила бабуся Святослава Ріхтера. Він жив і тут на розі першого провулку колишнього 1 травня теж. Потім далі жив, 51-му номері. Є будинок, в якому він виступав з такими неофіційними концертами колишнього музичного училища. Це школа номер 2 музична імені Святослава Ріхтера, в якій працював його дядько Москалюк. За моєю спиною іще одна адреса, пов'язана з видатним піаністом сучасності Святославом Ріхтером. Це будинок колишнього музичного училища, музичного технікуму, так званого Волинського, в якому працює зараз музична школа номер 2. Тут в 30-х роках минулого століття перед студентами цього музучилища, музтехнікуму, виступав з такими неформальними концертами Святослав Теофілович Ріхтер. І саме на честь Ріхтера тепер названо цю музичну школу. Відкрито невеличкий такий мініатюрний музей, кімнату Святослава Ріхтера і встановлено меморіальну дошку. Подивіться на дошку самі. Вулиця Святослава Ріхтера, колишня 1 травня, це вулиця й мого дитинства. Я тут зовсім поруч народився, тут моя бабуся колись побудувала будинок, ще в кінці 19 століття, на вулиці Князів Острозьких, колишня Шелушкова. І я цю вулицю пам'ятаю ще з трамваєм. Отут роз'їзд за моєю спиною був, розминали з трамваї, тому що однопутна лінія була. В один бік тільки можна було їхати, і тут якраз розминались на роз'їзді трамваї. У нас жила така приручена галка, птах, і вона так до нас прив'язалася з братом Сергієм, вже покійним, на жаль, що ми коли сідали тут на трамвай їхати в центр міста, то вона сідала на дах трамвая і їхала декілька зупинок разом з нами, а потім поверталася, вже летіла, не їхала на трамвай. Я про це навіть колись в «Піонерській правді» статтю написав, з чого я почався як журналіст. От. А що стосується Святослава Ріхтера, то той будинок, що за моєю спиною, це будинок, в якому знімав велику квартиру, майже пів будинку, дідусь Святослава Ріхтера. І Святослав Ріхтер, коли батьки його поїхали до Одеси і не могли повернутися до Житомира, забрати Святіка, як його називали в дитинстві, він жив 4 майже роки от на вулиці колишній 1 травня, тепер Святослава Ріхтера, будинку номер 51. Це є будинок, в якому жив маленький Ріхтер. Він пам'ятає пожежну вежу, яку ми бачили в кадрі, ці старі будинки, звичайно, монопольку так звану, тобто лікеро-горілчений завод, біля якого ми стоїмо з камерою. І цей же будинок, в якому жив маленький Ріхтер, пов'язаний ще з однією видатною постаттю, теж в галузі мистецтва. Це геніальний кінорежисер, письменник, публіцист, патріот України Олександр Петрович Довженко. Тобто це місце святе таке для Житомира, бо пов'язане одночасно з двома велетніми
в галузі мистецтва, кіномистецтва, музичного мистецтва. Святослав Рихтер і Олександр Довженко. Колишня вулиця 1 травня мала чи має і до сьогоднішнього дня 5 маленьких родичів, 5 провулків. Причому трошки дивні повтори, тому що перший провулок 1 травня, другий провулок 1 травня, третій провулок, четвертий, п'ятий і так далі. Ми от знаходимося в другому провулку 1 травня. Він тупіковий, хоча колись виходив на Велику Бердичівську за моєю спиною, але побудували великий 9-поверховий будинок, перекрили вихід, і тепер цей провулок починається від району Путятинського майдану. Провулки, які виходять на вулицю Святослава Рихтера, теж перейменовані, як і вулиця, в темі такі гуманітарні. Перший провулок 1 травня перейменований на провулок Микола Леонтовича, другий провулок Марії Зінкавецької, третій провулок Соломії Крушельницької, четвертий провулок Михайла Вербицького і п'ятий провулок Павла Чубинського, автора тексту Державного гімну України. А Михайло Вербицький, ви знаєте, що є автором мелодії Державного гімну України. І що цікаво, що цей гімн вперше прозвучав в опері, яку написав наш земляк, уродженець Житомира, Кароль Генч, польсько-український драматург, в 1856 році у Львові. Таким чином, прописку нашому гімну, сучасному гімну України, дав житомирянин.